Бажаю здоров'я, наші глядачі! З вами рубрика «Варто знати». Минулого випуску ми розповіли вам про архітектуру нашого університету. А сьогодні ми розповімо вам про те, що знаходиться всередині цих величних стін. Фахівцем у сфері безпеки людини неможливо стати лише за допомогою теоретичних знань. Важливо отримати практичний досвід та розвивати власні навички. Для цього у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності створена потужна навчальна база, яка містить унікальні лабораторії та технічне обладнання, які допомагають нашим курсантам та студентам здобувати необхідну практичну підготовку для майбутніх викликів. Давайте розглянемо ці освітні осередки та дізнаємось, як вони допомагають здобувачам вищої освіти стати найкращими у безпекоорієнтованих галузях. Навчальна лабораторія протимінної діяльності дозволяє нашим студентам та курсантам не лише отримати теоретичні знання про заходи протимінної діяльності, але й здійснювати практичну підготовку. Лабораторія обладнана сучасними технічними засобами пошуку та виявлення вибухонебезпечних предметів. Також лабораторія дозволяє вивчати роботу в костюмах хімічної та радіаційної захисту. Є можливість попрактикувати з приладами хімічної та радіаційної розвідки. Тут теорія поєднується з практикою, а навчання стає справжнім викликом та можливістю зростати професійно. Навчально-наукова лабораторія безпеки довкілля є багатопрофільною і надає можливість здобувачам вищої освіти отримати необхідний практичний досвід у сфері охорони навколишнього середовища та його основних компонентів. Тут вони можуть проводити широкий спектр аналізів та наукових досліджень, які є невід'ємною складовою системи екологічного моніторингу. Робота у лабораторії допоможе майбутнім фахівцям зрозуміти важливість сталого підтримання екологічної безпеки для життєдіяльності суспільства, створює можливість ознайомлення із сучасними технологіями збереження навколишнього середовища та контролю за його якістю. І це лише частинка того, що пропонує наш університет для здобуття знань та підготовки справжніх професіоналів. Далі буде